9,8 мільйонів гривень для виплати з 1 вересня 2011 року надбавки за вислугу років від 10 до 30% посадового окладу окремим працівникам соціальної сфери. Це мали працівники охорони здоров'я культури. Освіти соціальної сфери не мали такої надбавки. Зараз ми ввели таку надбавку: 0,5 мільярда гривень для встановлення з 1 вересня 2011 року усім педагогічним працівникам надбавки до посадового кладу у розмірі 20% незалежно від підпорядкування закладу.